Час новин на 34-му телеканалі в студії Євген Коптів. Події суботи і тижня в деталях від наших журналістів. Добрий вечір. Фіскал попався на хабарі. У Дніпрі підполковник податкової поліції вимагав 7 тисяч доларів від власників мережі аптек. У разі відмови погрожував обшуками та перевірками. Службовця затримали на гарячому. Відкрито кримінальне провадження. Дитбудинок за колючим дротом. Установа для народженої на зоні малечі працює у виправній колонії Кам'янського. Яке воно дитинство у місцях позбавлення волі? Христина Темченко побувала на місці. Трирічний Артем народився в одеській колонії. Кілька днів тому його разом з мамою Аллою перевезли до Кам'янської в'язниці. Хлопчик у новій кімнаті вже освоївся. Заходіть. Найбільша радість – власна поличка для книг та іграшок. Є свій шкафчик, є своя полочка. Ну, тут. Для Алли головна відрада – малюк, жінці 45. Просить не показувати обличчя і не зізнається, за що сидить. Лише ділиться. Уявити не могла, що у таких умовах зможе народити вдруге. Це мій другий дитина. Дуже желаний, дуже любимий, тому що я 20 років не могла мати дітей після викидача. Врачі сказали, що вряд ли би щось буде. І тут, видать, або організм перестроївся на стрес нервного, що вийшов Артемка. У сусідній кімнаті свого малюка доглядає Віталій. Ліна прибула до Кам'янської колонії теж з Одещини, бо це чи не єдине місце в Україні, де хоч і за колючим дротом, то вони можуть бути з сином разом. Раніше умов для спільного проживання, каже, не було. Ми бачили їх 5 годин в день, ми не бачили, як вони спять, як вони кушають, тільки приходили, гулялися. Зараз ми просипаємося з ними, кормимо їх, гуляємо з ними. За законом, бути разом Віталіні із сином залишилося півроку. Далі малюка заберуть до інтернату. Та про це жінка навіть думати боїться. У нього такий страх зараз, щоб мене нікуди не забрали від нього. Він постійно, я навіть на секунду куди-то, він кричить, ну, він боїться знову цього, що його заберуть і він буде не зі мною. Головне завдання дитбудинку при Кам'янській колонії, каже керівництво, виховати у жінок теплі почуття та змінити світогляд. Трудні судьби, непрості судьби. Ну, ще, як у кожних жінок, родова, дородова депресія, післяродова депресія. Це без психолога не обійдешся, без усиленого внимання тут не обійтись жінкам. І якщо для жінки бути поряд з дитиною хоч і недовго – це додаткова мотивація для повернення до нормального життя, для малюків розставання з мамою у такому віці – травма, переконують психологи. Любой отрив, особливо насильственный отрив ребенка от матери, это всегда очень тяжело. То есть впоследствии это негативно складывается. Для ребенка может повлиять даже на его судьбу. Не формируется чувство безопасности, чувство семьи. Это может отразиться в виде любого типа неврозов, формирования личности по психопатическому типу. В Україні це другий дитячий будинок при виправному закладі. Зараз тут проживає 11 матусь з дітьми. Ще стільки ж він може прийняти. Більшість ув'язнені за тяжкі або особливо тяжкі злочини. Христина Темченко, Сергій Гончар. Деталі. Металургів-нелегалів викрила СБУ у Павлограді. У підпільному цеху виробляли арматуру, труби та дріт. Для цього, як з'ясували слідчі, використовували неякісну сировину та небезпечні хімікати. А збували продукцію будівельним фірмам у Дніпрі. Організаторів бізнесу затримали. Серед них були місцеві жителі та іноземці. Їм загрожує від 2 до 5 років тюрми. Повернути молодь у село. У Богданівській громаді звели будинок для молодих педагогів та лікарів. Сюди спеціалісти приїхали із сусідніх районів та отримали по квартирі. Більше про сільські метаморфози Богданівської громади розкаже Тетяна Заєць. Є дитяча кімната, санузел і зал.
Вікторія Бондаренко демонструє свою двокімнатну квартиру. Говорить про комфортне помешкання із сучасним плануванням навіть і не мріяла. Ще рік тому вчителювала у Тернівці, де разом із дітьми винаймали житло. А нещодавно селищний голова Богданівки запропонував жінці роботу у місцевій школі та ще й власні метри. Я коли говорила своїм подружкам, що я їду жити в Богдановку в квартиру, мені ніхто не вірить, як Богдановки і квартира. Та так не буває. В Богдановці дома ні, квартира і квартира многим городским нових планіровок утрет нос просто навіть по площаді. Площадь просто неймовірна, а як тепло. Ще один молодий спеціаліст, який отримав житло, Олег Лиман. Хлопець тільки-но закінчує коледж у Краснограді, утім вчителюватиме вже у Богданівці. Знаєте, з всього, мабуть, лучше всього, яке я тільки бачив, тому що ні одне село я не бачив, щоб так розвивалося, щоб спортивний комплекс, щоб аптеки, дома для спеціалістів ваших і все остальне, садики, дві школи в одному селі, це дуже прекрасно. Ще дві богданівські квартири чекають на лікарі. Селищний голова особисто запрошує молодих фахівців з інших районів. Тут у мене діти, онуки, я хочу, щоб вони тут у нас було село прекрасніше, і воно буде. Тут у нас дорог багато зроблено. Богданівська громада утворилася у 2015 році. До неї увійшли ближні Новодачі, та Новоруська громади. Разом в ОТГ 9 населених пунктів та 8 тисяч жителів. Бюджет наш увеличився в 10 разів. Сразу взялись ми за наші дитячі садики, школи, створити комфортні умови для роботи наших преподавателів і житті наших дітей. Також це ремонти доріг. Ну і, звісно, рішення проблеми водоснабження. За останні три роки тут відновили школу, звели садочок, відремонтували дороги, поставили дитячі майданчики, вирішили проблему з водопостачанням і почали будувати культурно-спортивний комплекс. Головна мета, переконує селищний голова, повернути молодь у село. Тетяна Заєць, Валерій Галушка. Деталі. На вірність народу України у Кривому Розі військову присягу склали 128 службовців Нацгвардії. Серед них строковики і контрактники з 7 областей. Їх навчатимуть різним військовим спеціальностям – гранатометника, снайпера та кінолога. Хлопці прийшли з дому після школи. І для них все сьогодні нове. Тому за цей місяць, що вони були на курсі молодого бійця, у них закладено певний фундамент. Ви сьогодні бачили, вони вже вміють крокувати, вміють поводити зі зброєю. Все подальше професіоналіст буде нарощувати під час служби. Моє покоління в сім'ї також всі служили в армії, і я вирішив піти теж. Надалі, думаю, теж робити в таких структурах. Моє мрія. Хочеться мені, щоб послужив і був мужчиною. І все. Їх об'єднала спільна справа. Мрія вихованця інтернату Олега стала реальною завдяки знайомству з власницею перукарні. Про неординарного підлітка Ганна Пакалова дізналася із проєкту «Наставництво». І бажання допомогти хлопцю у дорослому житті вилилося в міцну дружбу. Їхню історію розкажуть наші кореспонденти. Олег Башир-Заде прямує до перукарні. Та не задля того, щоб змінити зачіску. У свої 16 хлопець вправно володіє бритвою та ножицями. У салоні Олега зустрічає не роботодавець, а наставниця. Це вона допомогла вихованцеві інтернату розвинути талант. Бачила, що всі діти в інтернаті як-то так по-особому, по-модному підстрижені, і я захотіла з ним познайомитися. Ганна Пакалова – власниця невеликої перукарні. Два роки тому дізналася про проєкт «Наставництво» фонду Ріната Ахметова. Це підтримка для підлітків, позбавлених батьківської турботи. Після виходу з інтернату вже допомогти обжитися, устроїтися. Олег знається саме на чоловічих стрижках. Перший клієнт – це до нього. Цього року хлопець після випуску з інтернату вступив до училища. Улітку ходив на курси з основ перукарського мистецтва. Я став краще во всьому. Ну і по стрижкам теж. Про такі досягнення колись було годі й мріяти. Найбільше Олег завдячує наставниці. Наставники потрібні, щоб допомагати дітям. В трудні моменти. Змінився, він став більш відкритим, він став більше розказувати, більше довіряти став.
Завдяки проекту «Наставництво» фонду Ріната Ахметова 43 вихованці інтернатів зі Святогірська та Маріуполя знайшли старших друзів. Ті допомагають дітям у навчанні, профорієнтації та соціалізації. Наставництво – це є дієва, практична допомога дитині. Найкраще місце для дитини – це є сім'я. І це наставництво – це дуже взаємопов'язаний проект разом з сирітством НІТ. Підлітку набагато складніше потрапити в сім'ю. Наставництво – це допомога дитині і гарантія дитині, що вона не одна в своїх щоденних турботах. Після закінчення професійного училища Олег мріє вступити до вищого навчального закладу. Підтримкою наставниці уже заручився. Проєкт «Наставництво» дуже допоміг мені в житті. Благодарен. Ну, так би я не продовжував би по цій спеціальності, не знав би, куди поступив, ким би був. Фонд Рената Ахметова об'єднив дітей і взрослих. Проєкт був дуже значимий і дуже багато зробив. Ганна тішиться успіхами Олега. Нова зачіска клієнтові до лиця. Супер. Наталія Луба, Оксана Корчма, Сергій Чакригін. Деталі. Вони не можуть дихати самостійно та тижнями лежать в інкубаторі. Така доля майже всіх недоношених немовлят. Більшість з них одужує. Те, чи залишаються вони здоровими. У Міжнародний день передчасно народжених дітей Євгенія Москалець зустрілася із мамами крихітних малюків. Трирічна Ясиня жваво грається у басейні з кульками та малює піском. Зараз вона здорова і весела дівчинка, однак так було не завжди. Вона народилася передчасно і важила всього 1 кілограм 850 грамів. Це у півтора рази менше, ніж звичайні діти. У реанімації пробула місяць, проте для її мами він тривав цілу вічність. Кожен день в страхі, в молитвах, тільки, як говориться, говорили о том, что все будет хорошо. Мы надеялись. Она ничем не отличается от деток. Она идет, наоборот, вперед со старшими в общении во всем. А це Юлія, мама хлопчика, що важив при народженні 470 грамів. В нашій країні така вага – рекорд. Давайте поаплодируем этой маме, счастливой маме. Сегодняшнего дня вы рекордсмен. Дворічний Захар зламав ніжку і залишився вдома. Однак мама Юлія показала деталям його фотографії. Розповідає, перші 4 місяці життя разом з сином провели у лікарні. Медики робили все можливе, аби хлопчик вижив. Ми були 79 днів в реанімації, а потім нас перевели в відділення недоношених. Захар проявляє дуже характер, в нього такий характер бойовий. Скільки витерпіть, скільки видержать. 150 недоношених дітей. Саме стільки щороку народжується у обласному перинатальному центрі. Щонайменше 3 лікаря виходжуть таких малюків. Це дуже складна, велика командна робота. Ти намагаєшся зробити все для того, щоб зробити свою роботу якнайкраще. І, слава Богу, в більшому висоті випадків це вдається. Однак робота медиків – це один з факторів успіху. Крім цього, потрібне спеціальне обладнання. Адже крихітка, яка народилася передчасно, не може самостійно дихати та отримувати харчування. Подарувати життя маленькій 1000-грамовій, 1,5-кілограмовій дитині без загальних таких заходів – це обладнання. Це стан матеріально-технічної бази, дороговартісне, дуже дороговартісне, неможливо. За статистикою, щороку у світі 15 мільйонів дітей народжуються зарано. Серед них є відомі люди, такі як музикант Стіві Уандер та фізик Альберт Ейнштейн. Євгенія Москалець, Сергій Гончар. Деталі. У Кам'янському реконструюють спорткомплекс «Прометей». Зараз роботи ведуться на тенісних кортах. Покриття там буде, як на аренах, світового рівня, розповідають підрядники. У будівлі вже замінили дерев'яні вікна на енергоощадні, провели систему вентиляції. Нині міняють стелю, опалення і електропроводку, утеплюють фасад. Воно перестало приходити в упадок, воно в нього вдохнули нову життя. Діти і батьки, і тренера всі ждуть з нетерпінням цього відкриття. Це спеціалізований тенісний центр, який отримає нове абсолютно все. Від старого центру залишиться тільки старий юридичний адрес. Крім того, в цей центр, на його баскетбольне поле, ми заказали професіональний американський паркет, на якому грають професіональні баскетбольні команди в NBA.
Історія мільйона червоних троянд оживе на сцені. Легенду про кохання відомого грузинського художника Ніко Піросмані покажуть у Дніпрі. Прем'єру підготували в театрі імені Шевченка. Олена Тотель побувала на генеральній репетиції. І пропустіть головних героїв в центр. Тому що інакше мені прийдеться їх випускати тоді в середині. Ну да. А це неправильно. Останні приготування на генеральній репетиції. Режисер Володимир Назаров слідкує за кожною деталлю. «Піросмані» або «Мільйон червоних троянд» – це його авторський мюзикл. Зізнається, ним хоче надихнути глядачів на справжнє кохання. Главная идея – любите друг друга. Прекрасное существует, что прекрасные женщины существуют, что влюбляться можно вот так вот безоглядно, когда человек просто продает свой дом для того, чтобы сделать женщине подарок и застелить площадь цветами. Это же безумный, скажет, ну сумасшедший, да? Ну так сумасшедшие и двигают этот мир. Вистава поєднує музику та танці одразу кількох країн. На сцені зійдуться французькі мотиви та грузинський колорит. По-перше, це канкан. Во-вторых, грузинські танці. Танець кенто, або кентаурі. І гандегана. Цікаво тим, що дійсно в ній поєднується і французька музика, авторська музика композитора і режисера Володимира Назарова, і також грузинські народні хорові пісні. Виставу підготували всього за місяць. Актори зізнаються, за такий короткий час встигли пройнятися історією. Може бути, я десь схож на цього персонажа, тому що іноді теж кажу, повторюю весь в цих мислях, в образ іщу. І, може бути, зі сторони це теж кажеться, будто би я десь не відсюди. Тому я просто себе, через себе пропускаю це все, і от так виходить. Со временем вот вкатывается и где-то вот я себя нахожу в этом образе. Історію божевільного кохання бідного художника та французької акторки у виконанні дніпровських артистів можна подивитися вже цієї неділі в театрі імені Шевченка. Тотель, Антон Філіп. Деталі. Більше новин на нашому сайті. Залишайтеся з деталями. Гарних вам вихідних.